Підтримка малого та середнього бізнесу – це один із напрямів, над яким працює громадська організація. Найефективнішим варіантом розвитку підприємництва вони вважають заміну імпортних товарів вітчизняними. Ми вже вміємо продавати, ми вміємо торгувати. Ну, принаймні, наше місто, наші ринки на цьому спеціалізувалися багато років. Тепер важливо, щоб ми кожен задумався, в якій ми сфері працювали, і ми могли свою сферу хоча б частково імпорту замістити. Та розвиток власної справи не обходиться без інвестицій. Людина хоче вести бізнес, має ідеї, але не розуміє, де її взяти кошти. Кредит в банку зараз важко взяти. Тобто ми даємо практичні інструменти людям, як розвинути бізнес. Так? І наша основна мета – це, щоб як можна більше цих підприємців в області розвивалося. А ще представники громадської організації переконані, треба краще розвивати туристичну інфраструктуру краю. А консолідація зусиль бізнесменів області пришвидшить розвиток Хмельниччини. При цьому, кажуть, держава та громадські діячі нині як ніколи повинні дбати про освіту та науку. Бо саме фаховий працівник – запорука успіху у будь-якій справі.